На критому ринку щодня, крім понеділка, кипить робота. Тут близько 3000 торгових місць. Всі вони закріплені за підприємцями. Пані Яна працює тут близько 20 років. Реалізовує м'ясо. Товару на ринку у жінки близько півтонни. Днями через конфлікт із керівництвом їй вимкнули від електропостачання власні охолоджувальні столи та холодильні камери, де зберігалося м'ясо. Підприємиця впевнена, що це зробило керівництво. Вот, отключил свет директор рынка Полищук Максим Анатольевич. У всех свет есть, у меня света нет. Не работает ни щиток, ничего. Нині туші рогатої худоби просто гниють на прилавку. Збитки становлять близько 70 тисяч гривень. Керівництво ринку пояснило підприємиці, що договір оренди місця у неї закінчився. Я взяла это мясо как бы под реализацию, чтобы кто-то заработает. Вот я теперь не знаю, что мне делать. Мне не дали на руки договора расторжения аренды. Хотя холодильник, как бы договор идет на меня. На каком основании отключили мне холодильник и свет тоже неизвестно. Нам вчера в 12 часов выключает холодильник. Значит, вопрос у нас, нам же надо мясо это сохранить. Как там разборки разборками. Первое дело товар, деньги, ну, наши. Давайте мы в общий холодильник, значит, рынковский пустим. Нет. Ответ директ, нет. Вот наш холодильник, у нас все договора здесь есть до 25-го года. Без предупреждения отменяет нам договора. Никаких бумаг подтверждающих нету, хотя в договорах написано підтверджувати письменно в течение місяця. Як зазначає сама підприємиця, договір оренди місця ще чинний. Він був укладений із КП «Запоріжринок» на 5 років. Термін його дії закінчується у травні 2025-го. Тож за що жінку намагаються витурити з робочого місця, вона не розуміє. Окрім цього, підприємиця скаржиться на те, що протягом року реалізаторам м'яса не видавали чеки за розруб худоби. Тобто вони приходять, беруть гроші, а чек не выдают. Ложат в блокнот. За разруб. За разруб. Ложат в блокнотик. Мы платим 60, лично я плачу 60 копеек за килограмм. Когда я начала требовать чеки, чтобы мои деньги не шли, непонятно кому и непонятно куда, соответственно, как бы палки в колеса. За словами підприємців, для них вхід на ринок у вихідний день є забороною. Але чому, продавці не знають. Жалуются на то, что он хочет сделать въезд 50 гривен. Просто, чтобы завозить товар. В понедельник он частных предпринимателей на рынок не пускает. Не пускает. Вы подтверждаете? Конечно. Мы ничего не знаем, мы не можем прийти убрать свои рабочие места. Підприємці прямують до керівництва ринку, аби почути відповіді на хвилюючі їх питання. Проте їм ніхто не відкриває. Убежав. На Шевченківському ринку у підприємців до керівництва теж є питання. Стосуються вони перш за все підвищення тарифів з 1 жовтня. Раніше він складав 7 гривень за погонний метр місця на добу. Тепер вартість збільшилася до 12 гривень. Здорожчання директор КП «Запоріжринок» пояснює так. Останнє підвищення тарифів було в 2019 році. Раніше ці тарифи, ну, десь з періодичністю в 2 роки вони підвищились. Ну, ми розуміємо, знову ж таки, все дорожчає і інфляційні процеси. У нас зараз стоїть вибір такий, що або підприємство не може вже тоді виконати свої зобов'язання по сплаті податків, по оплаті заробітної плати, комунальні платежі. Тому ми просто змушені вже підвищити. Є, звісно, що зараз певні там негатив пов'язаний з цим підвищенням, але ще раз хочу зауважити, що це об'єктивний процес. За словами пана Олега, тарифи піднялися на 60%. Інформація про це була розміщена на ринках. Проте голова правління міської спілки підприємців Ніка запевняє, сума у платіжках зросла на більше відсоток. Продавці висловили своє обурення. Никаких ни документов, ничего не было. И с 1 числа, с 1 октября должны бы поднять. Ну, сначала шла сумма 60. Тут у меня есть платежки, которые, допустим, какие, этот, когда, как люди платили и как это. Оказывается, они на 60, у некоторых даже на 65%, у некоторых на 70%. Ну, что хочу, то и ворочу. На 65% поднимать нам коммунальные все послуги, нам это дуже тяжко. Мы просто не выживем с такими тарифами, ми просто загнемося, ми просто закриємося, а тоді нашу землю просто продадуть кому-то. Ми хочемо конкретику, ми хочемо бачити повністю
какой у нас доходная часть и куда у нас идет расходная часть. Покажите нам бумажки, какие-нибудь бумаги. Законность. Мы стоим на стороне закона. Мы привыкли платить по закону, ми будемо платити по закону, но воно должно бути обосновано. Підприємці Шевченківського ринку скаржаться. Про підвищення тарифів їх попередили за 4 дні, а мають за місяць. Проведення процедури з порушеннями підтвердив і директор торгової площі КП «Запоріжринок» Юрій Проценко. Обсуждалось это все в профільному комітеті депутатів. После того, как это все было согласовано, выносилось на сессию. И только после этого тогда повышались тарифы. Этот процесс длился очень долго, до полугода. Поэтому все люди, естественно, об этом знают. Вот, сейчас произошло без этих всех мероприятий, которые были раньше. До Запорізької міської ради надійшло близько півсотні скарг від підприємців ринків щодо діяльності КП «Запоріжринок». Під зверненнями підписались близько 140 людей. Формат скарг дуже різний, там, починаючи від завищення тарифів і закінчуючи навіть тим, що збирають гроші з підприємців, не видають їм чеки за міста. Тобто, ну, це навіть корупція. З того, що я почув, я вважаю, що скарги частково підтверджуються, що склад правопорушень дійсно є у діях посадових осіб. Тому, ну, я, як вже зазначав, ми обов'язково будемо клопотати щодо проведення службового розслідування з подальшим складенням акту і встановленням винних осіб. Підприємці КП «Запоріжринок» стурбовані подальшою своєю діяльністю, адже нині торгівля не окуповується. Прибуток іноді виходить у нуль, а іноді і в мінус.